В Україні заборонили незаконне носіння військової форми. Порушникам загрожують штрафи і виправні роботи. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила 6 червня, буквально нещодавно. Про необхідність ухвали даного закону і покарання громадянам, що носитимуть офіційний військовий камуфляж і державні нагороди сучасної України, не маючи на це права, ми говоритимемо у програмі «Тема дня». У студії працює Наталя Зворигіна. Добрий вечір. Сьогодні у нашому обговоренні беруть участь гості студії. Це пані Любов Леонова, відома запорізька волонтерка, і пан Роман Хмарський. Він юрист, адвокат і ще він ветеран АТО. Тож, друзі, вітаю вас. Доброго здоров'я. Добрий вечір. І одразу до вас маю таке запитання. Як особисто ви ставитесь до людей у військовій формі? І ще одне питання. Чому, на ваш погляд, виникла необхідність в ухваленні такого закону? Пані Люба? Ну, моє ставлення до людей у формі суперпозитивне. Тому що це наші захисники. Це наша свобода, це наша Україна, це наше життя, це наша воля. Тому до людей у формі, я маю на увазі Збройні сили України, Національну гвардію, я маю на увазі Національну поліцію, волонтерам яких всіх цих підрозділів я є. Я хочу сказати, що до форми я відношусь дуже-дуже з повагою. Але, на жаль, є такі тенденції, особливо останнім часом, коли у нас пішло таке наплив форми і Бундес, і всілякі там інші, я не кажу вже про Піксель, який, до речі, дуже гідна форма. Але в зв'язку з тим, що зараз всіх, кому ні лінь, можуть надягти форму і, ну, вибачте, поплюжити її, то я на це спокійно дивитися не можу. Пані Люба, ну, за ваші 60 виїздів на передову 59. До хлопців... Ну, 59-60 ми округлюємо. Да, це дуже визначна така цифра, і вона викликає повагу, і ваша думка для нас дуже вкрай важлива. Пан Роман, а ви що скажете про це? Вітаю, шановних слухачів. Я, якщо можна, повернуся дещо в історію, до своїх власних почуттів, коли ми у вересні 2014 року заходили добровольцями в 37-й батальйон територіальної оборони Запоріжжя. Я чудово пам'ятаю, як нас, це Збройні сили України, територіальна оборона, одягали у статутну форму тоді ще військового зразка під назвою «Дубок». І, власне кажучи, на початку жовтня у нас першими, хто отримали форму нового зразка, цей так званий військовий піксель, були зенітчики. Ми їм страшно заздрили, тому що нова форма була на порядок краща, красивіша, більш пристосована до польових умов, і якби виглядала вона справді достойно. Вже в подальшому, протягом 2015 року, всі наші підрозділи були забезпечені новою військовою формою, і для нас вона багато що значить. Це питання насправді надважливе і для військових життєво важливе. Це ідентифікація, це причетність в даному випадку, в моєму випадку, до Збройних сил України. Свій чужий. Але я хотів би розвіяти той міф, який може набирати обертів, нібито прийнято закон, який забороняє носити камуфляж. Це не так. Тому що весь військовий камуфляж, бундес, британки, мультиками, ДПМи, все це залишається, от, ну, весь цей військовий секонд-хенд, який придатний, як би, і стається в нагоді людям на полюванні, там, на будь-яких чорнових роботах, він не забороняється законом. Я наголошую на те, що прийнятий закон стосується саме статутної форми військової зразка. До речі, з аналогічними запитаннями, які я вам зараз задавала, ми вийшли на вулиці Запоріжжя і спитали наших запоріжців, що вони думають про людей, як сприймають людей у військовій формі, і що думають про прийняття цього закону. Я прошу, покажіть нам, будь ласка, це бліц-опитування. Добрий день, хлопці. Вас вітає ЮА «Суспільне». Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей, які носять військову форму? Дуже гарно. Вони нас захищають. Вони нас захищають, і це класно. Ми можемо спокійно жити у цій країні. Не треба ходити у формі, якщо ти не військовий. А якщо військовий, тоді нормально. Військова форма, вона призначена для військовослужбовців. Время тратять своє.
Вони час витрачають свій. На мою думку, зараз армія не дає того, про що розказували нам батьки, дідусі. Люди просто витрачають свій час. Не бачу сенсу вдягати військову форму. Ні, якщо комусь подобається, то хай носять. Зараз вийшов закон, який забороняє носити військову форму тим, хто не має відношення до захисників вітчизни. Як ви цей закон сприймаєте? Я сам старший інженер-лейтенант. І в мене форма залишилась, так що я думаю, що я маю право її носити, бо я заслужив свій час. Положительно, як можна к ньому? Ставлюся позитивно. А як можна ставитися до людини у військовій формі негативно? З повагою. Просто відчуваю позитивні емоції. Не маю ніякого негативу до них. Я вважаю, якщо це просто мілітаризація як бренд, тоді можна носити камуфляж. Але якщо повністю вдягатися у військову форму, я вважаю, що такого не можна робити. Для військових, як і для медиків, це виключно їх форма одягу. Я живу на Шевченківському. У нас там уральські казарми. Я дуже часто зустрічаю військових у формі. І це цілком нормально. Отакі відповіді ми почули. Я нагадаю, що це не репрезентативне соцопитування, це просто короткі думки перших зустрічних людей. І я прошу вас прокоментувати, пані Люба. Ну, в основному сказано вірно, дійсно позитивне відношення до форми. Дійсно, як я вже сказала, наш мир, наша воля, наше життя тільки з повагою. Але що я хочу сказати стосовно навіть того ж камуфляжу для мисливців. Слухайте, а нащо? Я скажу зразу, я ще й дуже проти мисливства, я дуже не люблю, коли вбивають тварин, птахів і так далі. Але ще скажіть, нащо їм камуфляж в лісі? Насправді їм він потрібен, ми про це поговоримо далі впродовж нашої тоді програми. Тоді я пропоную зробити спеціальний, їм... пані Люба, зробити в них спеціальний їм... камуфляж, спеціальний. Ну, він так відмінний хай він буде листочками, квіточками, шишечками, гілочками, лісом. Але так він таки він... і є для них, лісовий, ну, так, камушовий. А нащо їм тоді бундес, нащо їм мультикам, нащо їм піксель? Пан Роман, а от до вас питання такого характеру, як до юриста. А скажіть, будь ласка, якщо колишній військовий, він має право носити форму згідно цього закону? Я думаю, беззаперечно. Справа в тому, що зараз армія має такий зразок, що колишніх військових майже не буває. Тобто солдат, який побував на війні, повернувся і звільнений в запас, він автоматично зараховується до оперативного резерву першої черги. Виключення складають лише ті особи, які за станом здоров'я не можуть продовжувати несення військової служби і в даному випадку підлягають зняттю з військового обліку. Але у даному випадку, якщо вони були військовослужбовцями ЗСУ, вони, напевно, мають нагороди. Тут пані Людмілі окрема подяка як волонтеру, тому що якщо із запізненням вручаються пані державні... Пані Любові. Пані Любов, я перепрошую. Із запізненням вручаються державні відзнаки, то волонтерські відзнаки, як правило, знаходять своїх героїв дуже вчасно і дуже влучно. І тоді людина беззаперечно має право носіння, одягання цієї форми і тих відзнак, які вона має і від держави, і від волонтерів. Це моя особиста думка. Дякую. До речі, ми відповідне опитування провели і серед діючих військовослужбовців. Покажіть нам, будь ласка, це опитування. З приводу закону про обмеження носіння військової форми одягу людьми, які на це не мають права, тобто тих, хто звільнився з лав Збройних сил без права носіння форми, або тих, хто відношення до Збройних сил не мають, я думаю, я скажу не тільки свою думку, не тільки думку бригади, а думку більшості військовослужбовців, діючих і колишніх військовослужбовців Збройних сил, що ми позитивно ставимося до цього закону, безперечно, бо, вам відомо, до армії на сьогодні є найбільша довіра населення серед всіх державних структур і установ. Ця довіра, вона була досягнута не просто так. Заради неї було пролито багато крові, роботи, важких морально-етичних вчинків. Збройні сили не були замарані навіть до Революції Гідності. Під час Революції Гідності не долучились до репресій, не долучились до
утисків протестувальників і таке інше, не дивлячись на те, що спроби залучити армію наприкінці революції у режиму були. Крім всього цього, війна і таке інше. Сьогодні для багатьох тих, хто служив чи служить, форма – це не просто колір одягу, це не просто робочий одяг, це щось набагато більше, це якби така знак свій чужий. Я не хочу навіть уявляти і думати, що форма символізує для матерів, батьків, тих, хто загинув, для родичів, близьких. Я вважаю, що це дуже вірне законодавство стосовно тих особ... тих осіб, які мають право на носіння військової форми, а також спеціальної форми. Тому що якщо особа якась має бажання носити форму, вона повинна піти, підписати контракт з Збройними силами України, Національна гвардія, інші збройні формування, поліцію. Ось. І потім має право носити форму та виконувати якісь завдання з приводу того, що підняття там, іміджу цим структурам. А якщо особа одягає форму для того, щоб скомпрометувати якесь військове формування, то вона повинна нести це покарання якесь. У нас мали випадки, коли особи купляють форму там, на базарі, де ще потім одягають їх, а роблять там, протиправні дії або ще якісь дії, які компрометують якесь збройне формування. Це не є правильно, це повинні особи якісь нести покарання. Позиція військовослужбовців цілком зрозуміла. У мене запитання до вас, пане Роман. Ваша служба в лавах захисників припадала на перший період цієї визвольної війни. У якій формі? Ви трошки сказали, але я хотіла б уточнити, наскільки були забезпечені хлопці, чи вони самі себе забезпечували цю форму, що це була за форма? Ну, на перших порах ми самостійно забезпечували себе формою, і перша вимога була зручність, здатність експлуатувати її в екстремальних умовах і особливості служби. Я служив в підрозділі військової розвідки, тому у нас були достатньо специфічні завдання, і комплектів форми у нас у кожного було декілька. Це і пресловута горка, яку знають як спецкостюми розвідників, це і мас-халати, у нас були навіть костюми, так звані кікімори і леші, які повністю скривають людину на місцевості. Звісно, була і статутна форма, але одягали ми її зрідка, чесно кажучи, і в основному, коли виїжджали до штабу. Відверто признаю, що так склалася в мене особиста служба, що я за час всього перебування в армії жодного разу не вдягнув статутної форми одягу. Я повернувся в тому, в камуфляжі, в якому уходив, в мультикамі. Це форма американських солдат. І, власне кажучи, зберігається він у мене досі. Я забезпечений комплектом статутної форми, але перше, що я зробив, це я подарував свою форму, яку мені при звільненні в запас виділили окремим комплектом, волонтеру, для того, щоб він міг виїжджати на передову. І от те питання ідентифікації свій чужий, щоб він не вирізнявся, щоб його відразу приймали за свого. Він тактичний медик, його позивний Март. Він дуже багато корисного зробив з точки зору підготовки ребят в плані тактичної медицини. І я жодного разу не пожалкував про це своє рішення. А коли прийде час, я проходив вже військові збори, я був приємно вражений про те, що зараз резервісти протягом доби одягають і забезпечують цілком новими статутними комплектами військової форми, взуття і всіх інших комплектів, які положено солдату. Дякую. Пані Любов, а ви от зараз виїжджаєте на передову, ви зустрічаєтеся з хлопцями у обставинах максимально наближених до так. бойових. Да. У якій формі сьогодні воюють хлопці? В пікселі. Чудова форма. Ні, ну там, розумієте, дійсно, от пан Роман сказав, що ну, якщо там я зустрічаюся, бачу там, є така можливість зустріти розвідку, то це буде відрізнятися зовсім. Якщо це, наприклад, водій Уралу, який тільки що виліз із-під машини, то це або якщо це мінометники, то в нього обов'язково будуть пропалені штани. Ну, це якби я кажу саме про стан форми, але те, що вона зараз дійсно. Як вона не були ж такі, пам'ятаєте, пане Романе, були такі випадки, коли форма плавилася на людині.
Разом шкіри. Перший комплект форми, це було страшне. Зараз підібрані матеріали, які дійсно небезпечні, які більш такі в користуванні, вони менш протираються. Багато чого якісніші. Так. Але я хочу сказати, що так, коли на ваше питання за 14-15 рік, а так як я вже шостий рік в цій обоймі, солдат-волонтер, родина, то я хочу сказати, що коли ми починали, то 14-15 рік, вибачте, але це було весілля у Малиновці. Хто в чому? Я вам кажу, це була і форма радянських часів, це були галіфе, це була шинель, це були чоботи. У кого що це, було, але... люди те й вдягали. Так, так. Я зрозуміла. І я ще хочу сказати одне. Деякі волонтери досі продовжують їздити у формі. Люди, не треба цього робити, правда. Якщо ти жінка, то вдягни вишиванку. Це класно, це хлопцям така підтримка. Я можу з вами і погодитися, і не погодитися, бо це залежить від обставин. А говорячи взагалі про форму військову, ми не можемо уникнути і специфіки, скажімо так, особливої категорії військовослужбовців, зокрема капеланів. Нещодавно було ухвалено закон про військове капеланство, і виявляється, у капеланів теж є військова форма, але особлива. І я хочу, щоб ми послухали капелана 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії України, отця Віктора Ткача. Будь ласка, покажіть нам отця Віктора. Як для капелана потрібно, щоб він був в підраснику, да, можливо, там особливого якогось кольору, повинен капелана бачити різноманітним. І в підряснику, і, як говориться, в гражданській формі, і в формі військовослужбовця. Наше синодальне управління в кожному штатному капелану видали по такому підряснику. Як для мене, да, особисто для мене, да, форма – це мужність. Да, коли я одягаю форму, я стаю відразу військовим, мене в чомусь це зобов'язує. Да, так як я вдягаю церковний одяг, да, в чомусь мене змушують стримуватися, в якихось поведінках, в чомусь обмежує. Також і військова форма, вона обмежує. Отаке усвідомлення військової форми, скажімо так, у Божої людини. От, пане Романе, а дійсно військова форма якісь обмеження накладає на людину? Які це обмеження? Людину міняє любий майже одяг, який би він не вдягав. Поза прошлого сторіччя є такий крилатий вираз: для того, щоб увійти у вищий світ, треба носити або фрак, або мундір, або ліврею. Тобто військові відносяться до одної з категорій, яка відкриває двері у вищий світ, або світське життя. Але дійсно все міняється. Поведінка, походка. Виникає питання дисципліни, зобов'язання, як кажуть, ex officio положення зобов'язує. Тому я зі свого боку нетерпімо відношуся, коли людина у формі дозволяє собі неетичні вчинки на кшталт вживання алкоголю у публічних місцях. Це, на мою думку, неприпустимо взагалі. Якщо ти, вибач, в цивільному житті вирішив випити чи зустрічаєшся з друзями, тоді не вдягай форму. І, знову ж таки, цей закон дуже дисциплінує з точки зору того, якщо якийсь проступок вчиняє військовий, існує спеціальна служба військового правопорядку. І військовослужбовець – це спеціальний суб'єкт, тобто їх підопічний. Але якщо виявиться, що людина, яка вдягнула статутну форму Збройних сил України, не є військовим, то тут був правовий вакуум. А що з нею робити? ВСП тут безсиле, і насправді тут є ознаки просто хуліганства. Людина куражиться. Так не можна. Не можна поплюжити репутацію і авторитет Збройних сил України. Це дійсно сила, і народ дуже довіряє своїм захисникам. Як кажуть, той народ, що не годує і не виховує свою армію, буде годувати чужу. Чужу, так. Так. А до речі, про покарання давайте поговоримо. Які покарання передбачені для людей, які носять форму і не причетні, скажімо, до лав захисників вітчизни? Ну, в даному випадку пропонується включення до Кодексу про адміністративне правопорушення України спеціальної статті 186 прим. 8, яка звучить як незаконне носіння військової форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців.
І в даному випадку тут охватується носіння, я ще раз підкреслюю, саме військової форми одягу статутної із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами, які не мають на це права. І це тягне за собою попередження на перший раз або накладення штрафу у розмірі від 150 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією відповідної форми із знаками розрізнення. І ця стаття передбачає, я нагадаю, що максимальний штраф в даному випадку йдеться про 3400 гривень, бо неоподаткований мінімум у нас залишився на рівні 17 гривень, помножуємо все це на 200, отримуємо 3400. Тобто для першого разу, в залежності від тяжкості проступку, може бути або попередження, це усне, або штраф, вибачте, доволі суттєво. І, знову ж таки, передбачено, якщо до особи не дійшло, існує частина друга цієї статті, і якщо особа повторно протягом року вчиняє аналогічне правопорушення після такого притягнення, тут вже буде штраф від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів, тобто відповідно від 3400 гривень до 6800 гривень. Знову ж таки, з конфіскацією такої форми. Ну, це відчутне таке покарання. Я вважаю, достатньо адекватно і з точки зору виховання, і з точки зору попередження таких можливих правопорушень. Зараз я хочу повернутися до тої розмови, що починала пані Люба про камуфляж для мисливців і рибалок. От, будь ласка, покажіть нам магазин, власника магазину з продажу цього всього антуража. Послухаємо його думку про цей закон і про всю цю ситуацію. В нашому магазині не воєнна форма. Нельзя любой камуфляж називати воєнною формою. В нашому магазині не військова форма. Не можна будь-який камуфляж називати військовою формою. Більше того, військова форма у нас зараз американського зразка. Наші солдати виглядають як американські солдати, і я сам спостерігав це багато разів. А те, що продається у нас, це скоріше одяг для полювання, камуфльований під природу. Це зовсім інший камуфляж, він відрізняється, і мета його носіння зовсім інша. Так само, як і мета закону. Ніхто не може видавати себе за воїна, навіть не цивілці. У нас таких спроб і немає. Так само і за поліцейського себе не можна видавати, як і за будь-якого іншого співробітника спеціальних служб. Ухвала відповідного закону Україні, яка воює, правильна. Адже якщо хтось намагатиметься імітувати наших військових і проведе при цьому якийсь теракт, це буде велика біда. Краще б, щоб цього не було, щоб ніхто не міг показати себе військовим, поліцейським. Але на полюванні люди будуть ходити у камуфляжі. І це інший камуфляж, не військовий. Но на охоті все одно будуть люди ходити в камуфляжі. Просто це другий камуфляж, не воєнний. Оце відповідь на ваше питання, пані Люба. Ви відчули задоволення від цієї відповіді? Так. Ви зрозуміли, так? Так, але треба ще якісь, мабуть, ну я не знаю, якщо у нас у військових так є знаки розрізнення, що це військові захисники, то чому у мисливців їх немає? Ви розумієте? Пан Роман, от поясніть, будь ласка, ви як людина військова, да, чим відрізняється камуфляж військовий, військової форми офіційної, від того, що ми побачили в магазинах? Ну, це за покликом душі і охоти, і риболовлі. Я не відношу себе до любителів полювання. Ну, у людей своя мотивація. Я просто розумію, що відстежити і заборонити цього робити людям неможливо. Нема таких засобів і механізмів. Тому йдеться саме про військову форму Збройних сил України. Ні, зважте, із того... знаками розрізнення. Ага. Тому... Тобто перша відзнака – це знаки розрізнення, так? Це... Не перша відзнака. Перша – це все ж таки військовий піксель. Те, що саме бачиться здалеку. Зразка, а у мисливців не піксель. У мисливців, наприклад, от подивіться, у мисливців це оце ліс. Є ще там це плазунів. Да. Це, до речі, форма, яка дуже нагадує форму сучасних розвідників. От я тільки хотіла сказати. Варан, так звана розцвітка, вона теж відноситься до статутної форми. Тут же буде питання, чи є на ній знаки розрізнення. Ага. Якщо я за військовим званням молодший сержант, якщо хтось такі наліпки собі причепить, то це вже зобов'язує. Ага. Будь ласка, поясни. Тобто все ж таки знаки розрізнення, вони будуть і розрізняти, чи це просто мисливський камуфляж, да, ну, як, знаєте, як чи кажуть, це моряк моряка варан, бачить, да, здалека. Так, зрозуміло. Тому я в стані, ну, якби в змозі впізнати людину, навіть якщо на ній
альтернативна форма чи камуфляж. Камуфляж – це родове поняття, угу. Просто одежа, яка робить людину непомітною на фоні природи. Ну, от, взагалі-то, якщо так визначити. Але якщо на ньому уставні ботинки, угу. Я відразу можу сказати, чи вони перші, ще угу. кірзові, угу. чи вони вже так звані талани, і я можу підійти і спросити, служив? Угу. А де саме? А в яких руках? Тобто знову свій чужий визначається. Хоча, знову ж таки, армійські ботинки зараз можна купити у вільному продажу, і це не відноситься до знаків розрізнення. Ну, удобні берці, там, як їх називають в народі, і не заборониш носити. Але людина відразу або зникає, Зрозуміло. Ну, на цьому наша програма добігає кінця. Ми про багато що поговорили сьогодні. Я сподіваюся, що нашим телеглядачам стало зрозуміліше різниця між військовою формою і, наприклад, мисливським камуфляжем. І, зокрема, шановні телеглядачі, я сподіваюся, що ви не будете порушувати цей закон. А на цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.